Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний, під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід. Дуже зручно. Перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світло. Дорогі діти, ви вже, мабуть, здогадались, що сьогодні на нашій планеті дітей ми згадаємо про правила дорожнього руху. Адже усі ми ходимо вулицями, переходимо дороги, і не завжди з вами є дорослі. Тому до вас у гості завітали тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції міста Львова лейтенант поліції Капець Тетяна, старший інспектор лейтенант поліції Лефменко Богданна, старший інспектор з особливих доручень лейтенант поліції Збишко Марта та інспектори відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції лейтенанти поліції Яремчук Ольга, Тарнавська Юлія і Наталя Терлецька. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, симпатичні всі на вроду, наші дітки – пішоходи. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись. Немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Коли виходиш на вулицю ти, завжди по сторонам уважно подивись. Чи їде авто, чи роворист, а може квапливий львівський таксист. Гуляй лише по тротуарах, переходь на пішохідних, одягни світловідбиваючий елемент, і ти вже захищений пішохід. А якщо ти став свідком ДТП, то мерщій дзвонити на 102. І будь свідомим громадянином та безпечним пасажиром. Уважно зважуй кожен крок і стань усім за гарний приклад. Життя твоє є лише одне, тому безпека понад усе. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Світлофор. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно, це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага, і зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Руху правила єдині. Їх повинні поважати. Знати їх усі повинні. І дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі.
Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Дякую гостям з відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції міста Львова, лейтенантам поліції Капись Тетяні, Левменко Богдані, Збишко Марті, Яремчук Ользі, Тарнавській Юлії та Наталі Терлецькій за нагадування про правила поводження на дорогах і за вірну службу заради нашої безпеки. І нагадую, що усі ми були на планеті дітей Львівського радіо. Тихо-тихо у бармахолей, хтось намалює багряну красу, і жовте листя летить до людей. Це просто осінь дарує свій сум. День, наче дивний художник один, завжди намалює мене, і сумувати немає причин, все так чудово.